Так, ми, окрім того, що розробляли нашого чат-бота, а я зараз скажу, як його назвали, з технічної точки зору ми його вирішили наповнити певним життям і такою близькістю до людей. Він дуже комунікабельний, він має ім'я, його звати Project Guru, тобто він гуру з проєктного менеджменту. Він має в собі підказки, він розказує, як переходити від одного етапу до другого, але ці всі деталі, як створювався він, який був процес написання його, я думаю, більш чітко і зі знанням розкаже пані Ірина.